Олег Анатолійович Царьов, колишній риг та засланий РФ-ний козачок. Потвора, агент. На прізвисько тупий та ще тупіший або просто містер Што. Коли почалась Вторая мирова війна? Що? Коли почалась Вторая мирова війна? 41-м. Да вы что? Да-да. Не в 39-м? Нет. Свои тупости и невдачи він звик виправдовувати одним. Это виновата бандеровская идеология. Зважаючи на життєве кредо, Царьова охоче до себе прийняло колись могутнє плем'я ригів. Цілий прошарок кровосисів, бюджетних коштів. Якому Царьов розповідав казки Путіна. Россия предложила 25% скидку. Кроме этого, кроме скидки на газ. Но в обмен они хотят, чтобы мы были сильными и независимыми. И проклинав у Вичи Майдан. Вы ничего делать не можете. Вы можете только ломать памятники и звать людей на восстание. Та коли пахан втік до Ростова... Я бы так не сделал. Олешка самопроголосив себе ніким-небудь, а головою парламенту так званої Новоросії. Завтра в Луганську будемо проводити вторую сесію нашого новоросійського парламенту. І ми точно доїдемо. І ми будемо строїти нове государство. Але парламент був тільки у хворій уяві новоспеченого царька. Теоретично назва була, він зняв офіс на 20 квадратів біля Кремля, але в цьому офісі не було ні депутатів, ні зали, де засідали парламентарі. Та відчувши кураж, цей кровосіся став погрожувати з іншими вурдалаками переможним походом на Захід. Тобто... Дійти з огнем і з мечом до Києва чи до Львова. А у 14-му брехав немов собака про збитий малоазійський Боїнг. Ми знаємо, що правда за нами. У нас не було буков, у нас не було мотива. Нам не зачем було збивати 300 пасажирів іноземних держав. І у нас не було чим. Чого не скажеш про Україну. Путілоїд сподівався, що після повномасштабного вторгнення свинособак його, а не Януковича, призначать гауляйтером України. Во многих населених пунктах місцеві власті повністю бросили жителі. Він же був за 40 кілометрів від Києва, але... Коли от бліцкриг не вийшло... Цей невдячний сєпар став звинувачувати у всіх бідах Путіна. Я до сих пор плохо представляю, чтобы мы могли захватить какой-нибудь областной центр. Все думали, что это вторая армия мира, оказалось, что не вторая армия мира. Мы действительно, оказалось, у нас того нет, там проблемы. После такого солов'їний послід просто звірів. Олег, я к тебе хорошо отношусь. Ну, успокойся чуть-чуть, а главное, не играй в игры между российскими силовыми структурами, потому что они между собой договорятся. А те, кто окажется между ними, могут обратиться в труху, в прах. Тому не виключено, що на концерт Кобзона Олешку хотіла відправити не СБУ, а ФСБ за базар. Ребята, которые в 2014 году выходили на антимайданы и кричали «Россия, Россия, Россия», вот они сейчас воюют против нас. За третьей версией... Камеру убери! Хорош, все, ладно, все, ладно, все, все, все. Цього фраєра жадібність згубила. Це може бути просто корупційна розборка, тобто взяв слишком много або не поділився з кем-то. А поки що невідомо, чи склея Олешка ласти в Криму, чи у Буцегарні. Росія взяла Україну і взяла Крим і потеряла всю Україну. Олег Царьов, Звіздун, Запорєбрика.